А ось здешевлення гривні відкладається. Попереду період підвищеного попиту на нацвалюту з боку бізнесу і від держави, закриття фінансових планів і здійснення видатків напередодні нового року. Депозити – гарне джерело додаткових заробітків. Зараз можна отримати 10% за валютними вкладами та 25% за гривневими терміном на рік. Але на ринку є і вище значення. Так банки втримують клієнтів. Это из года в год сезонное такое, сезонный тренд. Всегда из года в год перед новогодними праздниками люди снимают деньги и тратят их. Навіть динамічні депозити, які поповнюють і частково використовують, дають нині високий дохід. Укрсоцбанк, що працює під торговою маркою Unicredit Bank, запропонував вклад активний із дохідністю 18% на весь термін дії угоди. Депозит відкривають під спеціальну картку. Її родзинка – поповнення і зняття коштів через банкомати. Имея карточку в нашем банке, вы уже имеете этот вклад. Пополняйте его через банкомат, через интернет или через контакт-центр. Также обратно снимать с него также через банкомат, интернет или контакт-центр. Это оригинальное предложение. В основном депозиты все, если вы их досрочно расторгаете, вы должны прийти в отделение за 3 банковских дня, написать заявление, потом прийти и забрать свою сумму. У разі часткового зняття грошей ставка на тіло депозиту буде 8%. І ця пропозиція від Укрсоцбанку також у 2-3 рази вища, ніж відсотки за поточними рахунками.